житті кожного батька чи мами наступає такий момент, або вже наступив, що їхні діти мають поступити до якогось учбового закладу. Ну, але чомусь в Україні діти поступають не самі. За них, в більшості випадків, це вирішують батьки. Отож, дивимось. Виріс, синок! Та я. Так що, давай зараз будемо поступати в консерваторію. Тато, а я буду грати на піаніно? Чо, дурак? Я мене на 7-й поверх його тягнути. Тоді мене навчать володіти смичком? Ще смичок не виріс. Почнемо з бубна. Ти я буду грати на бубні? Получиш бубен, якщо завалиш мені екзамен. Іди сюди. Дивися. О, вже прийшов. Не бачиш роля? Я від Олега Скрипки. Ну то я, що до вас повернувся на «Голосі країни». Він до вас повернувся, ви від нас не відвертайтеся. Далі, дивіться, маю зв'язки всюди. Маю в політесі, в універі, в зооветеринарному. Каже, я хочу в консерваторію. Я консерви люблю, капець. Каже, в консерваторію і все. Тому приймайте моє чадо. А ну, а де? То вже півсправи. Пішов за рояль. Ну? Доброго дня. Доброго. Ну що, розпочнемо екзамен? Давай, ми готові? Так. Ти якусь музичну школу закінчував? Та яка школа? Йому 22 роки, вже хлопець з війська прийшов. То з нього діти будуть сміятися, школа, зразу інститут, правильно кажу? Я консерва люблю, капець. О, консерваторія хоче, до вас. Добре, ну що ж, давай. Які ноти знаєш? Знає всі, всі 18. 20 знає. Ноти. Давай. A, B, C, D. Далі він вивчить. Добре, хоч сі знаєш. Сі знає. А ну давай, якщо знаєш сі, то давай мені повтори. Сі бемоль. А ну дай то сі бемоль. То сі бемоль? Сі бемоль візьмеш? Сі бемоль не візьме, бо він сі прибить. Так. Дай щось інше. Зрозумійте, вчитися в консерваторії. Так. То треба мати хист. Так. Та, треба вміти музичний диктант. Та. Писати, треба вміти септакорди. Та. Далі сольфеджіо. В нього то все є, але він вдома лишив. Але я принесу. Він з собою сольфеджіо буде носити кожен день. Хе, я консерви люблю. Дуже любить. Пам'ятайте, талановитим треба бути з народження. Як то кажуть, талант не проп'єш. Той точно не проп'є, він мене закодований. І консерви люблю, капець. Ну що ж, давайте перевіримо ваше чадо на знання відомих класичних мелодій. Да, він все знає. Він, його любима програма «Угадай мелодію». Тож я включав. Ну, вгадай, спробуй. Ано. Що то таке? Досрочний ответ. А, є відповідь. Ну-ну. Що то є? То є Шуфутінський. То є Шуфутінський. А? Що скажеш? Не можу нічого сказати, тому що це не Шуфутінський. Це місячна соната Бетховена. Я не знаю, що вас там вчили в цій сонаті. Знаю одне, в мене на телефоні то є та пісня. Слухай. Так ти грав? Так, співай, як тато вчив. Синій ночью за окно. Чому там працює? Туман посорився з дощом. Я справу відкриваю. Ти не справу, ти вечір. Ти справу, ти вечір. А чорно дальнемно земно. Но! Чому там працює? Давай, а, плескаємо, но! А що я консерви люблю, капець? А ти кажеш Бетховен. Класику треба знати, що Шуфутінський, ні? Молодця! Ну добре. Но. А якісь володіння музичним інструментом? Всі володіють сюди! Фортепіано, наприклад. Трелькою володієш? То саме тільки піаніно, йди!
Іди до піаніно, я тобі сказав. Не чекай. Не, зараз все получиться. Так я тебе вчив. Готовий? Ні. Ти боїшся? Так. А ну, тобі поаплодуємо. Тільки мене не підведи. Сі бемоль не забудь. Якщо щось, син прийде, підспіває. Зустрічайте Назар Савко та Рококо! Добрий вечір. І Тріо Тоніка, зустрічайте, дівчат. Та пісню, яку ми хотіли б зараз для вас виконати, насправді знають всі. Написана вона, присвячена мамі, Мері, написав відомий композитор, якого також всі знають. Якщо знаєте Бітлз, Пол Маккартні. Думаю, нема тут такого народу, що не знає. То ж смішно має бути, правда? А мій сміх такий заразний. In time of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Broken heart people living in the world angry, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Champion!
буде! Дякуємо! Назар Салко та Рококо! Оцінює мене, це він переймає, тому що він дійсно всенародний улюбленець. Чи не так?